тільки підсумовуючи, що угода передбачає дуже значні зобов'язання, які дозволять, ну, не можна завершити реформи, ми про це вже говорили в перший день, але тим не менш досягти певного рівня реформ, коли ми можемо казати, що, ну, є значний прогрес, є значні досягнення. Ця угода створює якби такий чіткий графік, що треба робити і коли треба робити. Це вимагатиме значних державних витрат, хоча є надія, певні зобов'язання, що Європейський Союз допоможе реалізовувати ці угоди і ці зобов'язання. Хочу сказати, що більшість цих реформ – це ті реформи, які зараз тривають в Україні. Ну, в принципі, тут в цьому всіх переліках не є нічого нового, про що б ми ніколи не чули, ні про що не говорили, і чим би не ані держава, ані експерти ніколи не займалися. Але ця угода, якби це ще раз структурує, створює це як зобов'язання, що сприятиме їх швидшому виконанню. І реалізація цих регуляторних змін стимулюватиме, за оцінками різних експертів різних наукових інституцій, економічне зростання, що позитивно вплине на доходи бюджету, тобто можливість фінансувати необхідні видатки, а також підвищить ефективність держави, що знов-таки буде сприятливим як для економічного розвитку, так і для можливості виконання якихось амбітних планів. Дякую.